перебудувати Америку. У Сполучених Штатах інфраструктурна небезпека. У супердержаві виявляються дуже українські проблеми з дорогами, аеропортами та навіть каналізацією. Що не так, з'ясував Дмитро Анопченко. Америка традиційно пишається своїми автотрасами. На спорудження і розширення яких щороку тут витрачають близько 100 мільярдів доларів. Тому і свіжа публікація газети Washington Post відверто здивувала країну. Видання зібрало факти і цифри, що свідчать. Насправді, критично важлива інфраструктура країни у жахливому стані. І все через недофінансування, що триває десятиліттями. І це не просто експертні думки. Газета посилається ось на цей документ. Офіційний звіт американського інженерного товариства, яке щороку оцінює стан інфраструктури США. Зараз його визначено як C-, менш ніж трійка за п'ятибальною шкалою, хоча ще кілька років тому була D+, майже п'ятірка. І ось найбільш обурливі факти зі звіту. Кожні 2 хвилини прорив на водогонах. Штати щодня втрачають 6 мільйонів галонів очищеної води. Цього достатньо, щоб заповнити 9 тисяч басейнів. Зношеність автотрас зростає. 43% доріг у незадовільному або посередньому стані. І ця кількість не змінюється протягом кількох років. Washington Post, опитавши найкращих американських експертів, стверджує, хто б не приходив до влади, байдуже, демократи чи республіканці, жодна адміністрація не виділяла достатньо коштів на розвиток інфраструктури Сполучених Штатів, не доплачували на ремонт доріг, портів, аеропортів, каналізаційних систем і ліній електромереж. Шокуючий факт. За останні десятиліття у виконавчої влади взагалі не було ефективного комплексного плану розвитку інфраструктури держави. Тільки політичні гасла і гучні точкові проекти, під які виділяли гроші. Команда Байдена вкотре обіцяє все змінити і почати велике будівництво. Це місія, яка не тільки дасть безпеку людям, а й дозволить зростати економіці. І зараз дедлайн. Вірю, що маємо реальну нагоду все виправити. Але газета пише, Трамп те саме казав, слово в слово. Тож як могло статися, що історичні прориви в науці, медицині, в технологіях сусідять із колосальними провалами в галузі інфраструктури? Чи це нормально, що ми перші в космосі, але на Землі водогони постійно прориває? І закликає до термінової перебудови Америки. Масштабної і безвідкладної, бо, як виявляється, затягувати вже нікуди. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».